Реконструкція парку під заставу комунального майна у Харкові. Банк позивається до міського парку та метрополітену з вимогами повернути 270 мільйонів гривень кредиту, що його брали в 2011 році на реконструкцію парку Горького. У міськраді розраховували, що погасять борг за 4 роки рахунком прибутків парку, але місце відпочинку дотепер не прибутковий. Кредит гасять із бюджету міста. Цього року фінансових зобов'язань не виконали і під загрозою заставне майно, зокрема частина будівлі міськради, власність метрополітену і дитячі садочки. У господарському суді Харкова перше засідання у справі банку проти міськради. Позивається Промінвестбанк. Позичальник намагається повернути свої гроші, які дав під гарантії харківської мерії ще 9 років тому. На той час Промінвест був у материнській структурі російського державного Внешэкономбанка. Горького не виконав зобов'язання свої щодо повернення кредитних коштів. І ми намагаємось таким чином захистити свої права як кредитора та стягнути цю суму заборгованості. Найвище в Україні колесо огляду, бронзові скульптури і зони відпочинку – усе у парку Горького. На це мерія позичила у банку понад мільярд гривень. У 2015-му мер міста Геннадій Кернес назвав це найвдалішим рішенням і найбільшим іміджевим проєктом. Я вважаю, що було правильне рішення – привлечення фінансових ресурсів. Ми вовремя все зробили і раціонально використовували гроші. Погасити кредит мерія обіцяла за 4 роки. На сьогодні позичальнику повернули трохи менше половини. Віддати потрібно ще 270 мільйонів. Заставою стало комунальне майно міста. Там заставне майно є не тільки харківського метрополітену, там частина приміщення міськвиконкому, палац спорту та декілька дитячих садочків. Доходи після реконструкції мали б іти на погашення кредиту. Однак, за офіційними даними, комунальний парк до 2018-го був неприбутковим. Минулого року комунальне підприємство вийшло у незначний прибуток – 4 мільйони гривень за рік. Місцеві ж мешканці парком пишаються. Так, я вважаю, один з лучших парків. В Україні, мабуть, найкращий парк атракціонів, але він, мабуть, сравнім з мировим Діснейлендом. Це його мініатюра Діснейленда, я думаю. Тепер невиплачений вчасно кредит на відбудову харківського Диснейленду може коштувати місту заставного майна. Утім, такі перспективи поціновувачів паркової краси не дуже турбують. Чи можна робити реконструкцію парку за рахунок закладення майна метрополітену? Ви знаєте, я не компетентна в цих питаннях. Я думаю, що це каким-то образом рішиться. Ну так, значить, будемо віддавати. А що, в дерьмі жити? А от представники метрополітену, які є другим відповідачем у суді і поручителем за кредитом, запевняють, харків'яни не втратять майна стратегічного об'єкта. Невірна інформація, наше майно не заставлено. Не заставлено. І харків'яни визнають. Надіємося, що ні. А ми будемо заперечувати проти позову. Прес-служба парку на наші запити відповіді не дала. На судове засідання представники комунального підприємства також не з'явилися. Свої заперечення вони надіслали представнику банку, який ще має з ними ознайомитися. Тому наступне засідання перенесли до листопада. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.